Вітаю! В студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сьогодні крізь вікно в Америку. Інтегруватися у нове суспільство. Зусилля небайдужої жінки об'єднати американців та біженців. Дістали вареники і борщ кілька днів тому. З варениками у наплечнику. Як українські скаути до столиці на велосипедах їздили. У 12 років він шукає спосіб побороти смертоносну хворобу. Дитяче захоплення, що перетворилось у наукове дослідження. Зайнятися йогою у церкві. Чому парафії змінюють прописку і на що в наш час перетворюються храми. Коли до США прибувають біженці, урядові структури протягом перших 90 днів повинні допомогти їм влаштуватися на новому місці. А далі процес інтеграції в американське суспільство залежить від самих новоприбулих. Як правило, на допомогу приходять благодійні організації. Одна з них виникла на початку року у Піттсбургу з ініціативи місцевої мешканки, яка після виборів президента США вирішила знайти шлях допомагати біженцям та іммігрантам. У який спосіб це відбувається, розповість Тетяна Харченко. Після переїзду з Афганістану до США Казам Гашемі продовжує пробувати все вперше: американську їжу, американську роботу і от тепер гру з американського бейсболу. Місцевої професійної команди Pittsburgh Pirates. Це перший раз, коли ми прийшли на гру сім'єю. В Афганістані люблять футбол, але майже нічого не знають про Pirates. Вивчення ним правил бейсболу – лише частина довгої дороги Гашемі, який втікав від війни в Афганістані, де працював перекладачем для армії США, доки не відчув, що його робота стає все більш небезпечною. Я покинув роботу в 2009 році, бо і мені, і моїй родині почали надходити погрози розправи із нами. Використавши спеціальну імміграційну візу, Гашемі та його родина прибули до США у 2015 році. Їх освоєння в новій країні не було легким, навіть попри те, що Гашемі говорив англійською. У США він почувався чужинцем. Саме тоді чоловік отримав листа від некомерційної організації «Привіт, сусіде». Ви зможете зустрітися з новими американськими сім'ями. Ви розумієте американську культуру, а також все про США й тутешніх людей. Я думаю, важливо пам'ятати, що біженці – це люди, тікати яких змусили життєві обставини. Слоан Девідсон створила організацію «Привіт, сусіди», щоб подружити сім'ї біженців у Піттсбурзі з тими американцями, які прагнули їм допомогти. Я думала, як об'єднати ці дві групи, щоб ті зібралися разом і співпрацювали. Жінка започаткувала спільні відвідини пікніків та бібліотек, а ще співи з сім'ями біженців і американськими наставниками. Нам треба ознайомлювати цих людей з нашою культурою. Я думаю, ми повинні приймати їх із відкритими обіймами і допомагати їм інтегруватися. Після багатогодинних зустрічей з родиною Гашемі Мішель може впевнено сказати, вони не просто належать до однієї організації. Тепер вони друзі. Їхнім дітям 6, 5 і 3, а моїм 6 і 2, тому їм цікаво проводити час і бавитися разом. Тут у Піттсбурзі ми віримо в те, що наше місто – місто мостів, а люди, які в ньому живуть – будівельники мостів, в тому числі і культурних. І що такий підхід ми маємо застосовувати і у відношенні до біженців. Організація «Привіт, сусіди» самотужки збудувала міст із Піттсбурга прямісінько в серце Казама Гашемі. Місто мостів, я люблю це визначення, воно про дружбу. Слоан Девідсон каже, її будівельна практика зведення мостів дружби може поширитися і на інші міста. Вже зараз електронна скринька активістки переповнена листами з інших штатів, які прагнуть перейняти у неї досвід адаптації мігрантів в американському суспільстві. Тетяна Харченко, «Голос Америки». Понад 500 кілометрів від Піттсбурга до Вашингтона на велосипеді. Так провели кілька спекотних днів у серпні цього року учасники пластового табору. Літні табори української скаутської організації «Пласт» збирають разом дітей з українських родин з різних куточків Сполучених Штатів на кількох пластових оселях.
Табір на велосипедах унікальний, адже не стоїть на одному місці. Він поєднує фізичні навантаження із культурним відпочинком. По дорозі діти відвідують пам'ятки архітектури, парки та музеї. Як воно – подорожувати країною на велосипеді? Дізнавалися Юрій Мамон та Костянтин Голубчик, які зустріли українських пластунів у передмісті американської столиці. Майже тиждень у дорозі. Кожного дня ці відчайдухи із власної ініціативи проїжджали близько 100 кілометрів на велосипеді через гори та ліси. Позаду три мальовничі штати – Пенсильванія, Вірджинія, Меріленд. І ось нарешті остання зупинка у передмісті Вашингтона. До американської столиці залишається менше години їзди. План табору є такий, що ми почали в Піттсбургу і їхали вже майже 540 кілометрів сюди до Вашингтону. Майже всі учасники програми у цій місцевості вперше. Самі вони зі штатів Огайо, Нью-Джерсі, Мічигано. Із ландшафтом передмістя Вашингтона не знайомі, тому рухаються повільніше звичайного. За сьогодні вони вже проїхали 60 кілометрів і зголодніли не на жарт. Вхід іде усе. Навіть на перший погляд незвичне для європейців поєднання яблука та калорійного арахісового масла. Поза тим, асортимент у них чималий. Хліб, піта, є сир, огірки, м'ясо. Мали вдячність, що дістали вареники і борщ кілька днів тому. І ще борщ маємо. А для тих, хто хоче гаряченького, тут є портативна газова плита та каші швидкого приготування. Хлопці кажуть, ця велопрогулянка потребує сил, а значить, треба добре їсти. 330 миль їдемо. Це досить далека пройка. Треба багато їсти, щоб мати ту силу, щоб їхати. Дівчатам ця поїздка видалася дещо важчою, ніж хлопцям. Вони втомилися ночувати в наметах, мріють про душ та скаржаться на втому. 14-річна Софія каже, незважаючи на усі ці труднощі, вона задоволена поїздкою. Багато що бачила, проте більш за все їй подобаються короткі відпочинки. Сподобалося, коли ми стали по морозиву кілька разів, або все дуже гарно стати на обід, може знаєш, що вже половину перейшли дня. Усі члени цієї групи – українського походження, здебільшого – друге-третє покоління емігрантів. Підлітків такого віку важко об'єднати під егідою того, що вони українці. Тож пластові табори – ідеальний вихід. Там нема метра. Тут вони і мову підтягнуть, і ознайомляться з українськими традиціями та історією. Окрім того, пласт – це духовно-патріотичне виховання в дусі єднання з природою, де загартовується дисципліна та сила духу молоді. Пластик, ви знаєте, напевно, існував лише на діаспорі, бо його був заборонений під комуністами. І це ми зберегли задля того, щоб могти передати знову Україну, коли був час. І так і сталося. Але люди далі, американці українського походження, далі тим цікавляться. І хочуть, щоб ця організація далі жила. І тому ми існуємо. Наступна і кінцева зупинка для цієї групи – Вашингтон, а саме посольство України в США. Там їм проведуть екскурсію та обіцяють відповісти на усі питання. На цьому їхня шестиденна подорож країною на велосипедах закінчується. У Вашингтоні велосипедисти проведуть ще декілька днів. За планом у них екскурсії місцевими пам'ятками та музеями. Ну а потім поїдуть додому у рідні Штати, тільки вже не на велосипедах. Юрій Мамон та Костянтин Голубчик. Голос Америки. Діти народжуються науковцями, переконують американські вчені. Те, як діти пізнають світ через гру та постійні експерименти, надзвичайно схоже на наукові дослідження. Найкращий метод розвивати такий спосіб мислення, кажуть експерти, не давати вказівки, а створити умови, в яких діти будуть продовжувати експериментувати у природній для них спосіб. Приблизно так сталося у випадку 12-річного науковця, який шукає шляхи подолати ракові захворювання, продовжує Уляна Тилюк.
Стівен Лид – звичайний 12-річний підліток. Займається спортом, музикою. Однак насправді його інтереси виходять далеко за межі тенісу та репетиції оркестру. Стівен з першого класу цікавиться наукою і щороку бере участь у наукових олімпіадах. У шостому класі він вирішив зайнятися наукою серйозно. Я сів до батька в машину і кажу: «Тато, я хочу присвятити свій проект вивченню малярії». Він подивився на мене і відповів: «Це дуже небезпечно». Я подумав про себе: «А може зайнятися раком? Рак також цікаво. Я знаю кількох людей, друзів, родини, в яких був рак». Досліджувати рак Стівен вирішив на планаріані – плоскому хрубаку, який здатний поновлювати ампутовані частини тіла, та антиоксиданті, які містяться в зеленому чаї, і, як доведено, зменшує ріст ракових клітин. Негайно Стівен помітив, що коли хрубаки плавають у розчині цієї речовини, процес регенерації сповільнюється. Оскільки перша фаза проєкту пройшла дуже успішно, я вирішив почати досліджувати ракові клітини хрубака. Друга фаза експерименту стосувалася підсадці антиоксидантів ураженим раком хробакам, що зупинило ріст злоякісних пухлин. Робота Стівена привернула увагу журналістів, однак підлітку було не до слави. Він уже почав готуватися до третьої фази експерименту, що, однак, вимагав професійної лабораторії. Йому потрібен був доступ до інкубатора чи чогось схожого, де можна було б зберігати людські чи ракові клітини. Батьки почали шукати спеціалістів. Пошуки привели їх в Національні інститути здоров'я, де ними негайно зацікавився Стенлі Ліпковіц. Надзвичайно важливо правильно скерувати людину. Думаю, це одна з основних ідей, які ми тут плекаємо. На думку науковця, Стівен повинен продовжувати свої дослідження. Головне тепер запитання з приводу даних його досліджень – як це можна наблизити до людини і протестувати на можливість запобігання раку? Я дуже захоплений. Тепер я знаю, що можу цим займатися і знаю, що робити далі. Стівен радий, що рекомендації досвідченого наставника та деякі інноваційні ідеї дозволять йому представити цікаві результати його досліджень уже на наступній науковій олімпіаді. Уляна Тлюк, Голос Америки. Вашингтон переживає будівельний бум. Зараз у місті будується майже 15 тисяч нових помешкань. Не всі будинки, втім, зводять з нуля. У процесі створення унікальних осель підприємливі інвестори-будівельники переосмислюють історичні приміщення, зокрема церкви. Юлія Ярмоленко та Дмитро Савчук досліджували, чому парафії змінюють прописку і на що, окрім житлових будинків, перетворюють храми. Доставка піци до церкви – не проблема, якщо ви у ній живете. Це храми 120-річної історії, віднедавна багатоквартирний будинок. Компанія Ендрю Рубіна купила будівлю у протестантської парафії, яка через збільшення кількості прихожан і брак місць для паркування вирішила переїхати за місто. Я думаю, що вони щасливі побачити, що будинок отримав нове життя. Впродовж 50 років, які вони тут провели, будинок любили і про нього дбали. Але врешті дійшло до того, що якби вони навіть і не переїхали, довелося б докласти багато зусиль, аби реставрувати його до початкової величності і краси. Будівля стоїть на Капітолійському пагорбі, лише за 10 кварталів від Конгресу. Це історичний район, і церкву за законом охороняють як пам'ятку. Зовні змінювати нічого не можна, а реставрації треба узгоджувати із кількома історичними комісіями. Найбільшим викликом виявилось відновити вітражі. Ми прочесали усю країну, аби знайти майстра, який може розібрати вікна і скласти їх знову. Ми залучили групу майстрів з Пенсильванії, і вони витягнули кожне вікно із рамки, звірили візерунок із записами у каталозі, розібрали на частини і на тисячі годин занурилися у реставрацію. А потім поставили кожен фрагмент вручну назад. Процес реставрації надзвичайно коштовний. Найменше вікно обійшлося компанії у вартість підтриманого авто. Від 6 до 8 тисяч доларів лише за оце вікно. І ви бачите, що за вами і скрізь донизу купа таких вікон. Переробити класичну церкву у будинок на 26 квартир виявилося неабияким архітектурним викликом, згадує Ендрю.
Ми пишаємося тим, що завжди можемо зробити ідеальний продукт. Все відшліфоване, чисте, красиве. І я просто доводив себе до безумства, аби зробити це і тут. І однієї ночі я прокинувся і зрозумів, що ми маємо справу із живою будівлею. 120 років історії, 120 років характеру. І я тоді подумав, навіщо ми від цього утікаємо? І ми вирішили навпаки, зіграти на цьому. Нині входи до квартир прикрашають автентичні арки. Зі стін де-не-де визирають оригінальні тримальні конструкції. Над головними сходами будинку висить сторічна люстра, а самі перила лишилися незмінними із 1897 року. Ці поручні не ідеальні. На них глибина, потертості, відбитки рук за понад століття, що люди ним користуються. Вартість квартир у комплексі, який назвали «The Sanctuary» – «Святиня» – від 300 тисяч до понад мільйона доларів. Вільні наразі лише два помешкання. Перед нами стояла ця красива історична церква. Вона була біла, зношена із забитими вікнами. І перше, що ми подумали, було, чи можемо ми її пофарбувати. Фарба додає контекст до усього. Іан Келендер – один із тих, хто стоїть за трансформацією іншої Вашингтонської церкви на південному заході міста. Будівля баптистського храму стояла закинута впродовж двох десятиліть, поки підприємливі вашингтонці не придбали її і не перетворили на арт-простір. Коли ми її лише пофарбували, для деяких людей це стало шоком. Здебільшого через те, що вони ніколи раніше не бачили, щоб всю будівлю вкривали мюрали. Але потім, коли люди дізналися, хто ми, і зрозуміли, що ця будівля пропонує, тоді і стало очевидно, ми потрапили у точку. Арт-простір став імпровізованою штаб-квартирою низки соціальних проєктів. У тутешній галереї Blind Vino влаштовують виставки місцевих художників, а комісійних за продажі картин не беруть. Гроші ж отримують від організації тут весіль, бар-міцв і днів народження. Нашою метою було створити простір, в якому немає правил. Цього вечора до колишньої церкви поспішають десятки людей зі спортивними килимками. Одна з найпопулярніших ініціатив серед місцевих тут – безкоштовна йога щосереди. Тренерка Алексис згадує, була приголомшена, коли побачила простір вперше. Велична архітектура і сюрреалістичні малюнки, каже, допомагають забути про турботи. А той факт, що раніше це була церква, не бентежить, а навпаки дозволяє відкритися і бути собою. Сюди можуть прийти люди, які зазвичай почуваються незатишно у студії на правильному занятті з йоги. Це ж креативний відкритий простір, де можна робити все, що заманеться. Менше суджень, менше стереотипів. Тут ти відчуваєш себе у гарному місці. Тут приймають усіх. А на додачу під стінами колишньої церкви активісти висадили город. Це ще одна їхня соціальна ініціатива. Тут у нас ростуть різні овочі і фрукти. Зелень, базилік, капуста, чебрець – все, що завгодно. Ми продаємо це на місцевому базарі, але також збираємо дітлахів з усього міста і вчимо їх, як вирощувати їжу і їсти поживні харчі. Наостанок Іан наголошує, може вони і модернізували форму, та головна суть церкви лишилася незмінною. Раніше церква була серцем громади, центром, де збиралася спільнота. Це було однією з її головних цілей. Ми просто переосмислили цю формулу і дали їй нове життя. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко та Дмитро Савчук, Голос Америки. Наразі компанія Ендрю Рубіна планує переробити на багатоквартирний будинок іншу історичну церкву на Капітолійському пагорбі. А восени у Вашингтонському богемному районі Адамс Морган відкриється перший готель на базі будівлі колишнього храму саєнтологів. Один із барів у ньому називатиметься «Браття і сестри». Якщо вас зацікавила ця або будь-яка інша історія, побачена у вікні в Америку, нагадаю, що усі програми «Голосу Америки» можна переглянути у зручний для вас час на нашому вебсайті. Або приєднавшись до Facebook-сторінки щоденної інформаційної програми «Час Тайм». Ми також публікуємо наші матеріали на YouTube-каналі «Голосу Америки». І це усе на сьогодні. Ми вдячні, що ви знайшли для нас час відкрити для себе вікно в Америку рівно за тиждень. Успіхів! До побачення!